А вони вже разом 50 років. Познайомились на навчанні в Одеському виші, у вересні 69-го одружилися на Миколаївщині, та як молоді спеціалісти потрапили до Умані. І ось днями відзначили свій золотий ювілей – Володимир та Алла Оленчук. У них так само, як і тоді, світяться очі, що дивляться один на одного із надзвичайною ніжністю та коханням. Чудова жінка, вона весь час зі мною рядом. І я їй повністю все довіряю, тому що жінка – це опора, я говорю, по народі. Вона завжди підтримує, тому що без жінки, ми, які б не були мужчини, ми, говориться, і не туди, і не сюди. Тому дякую, жінки – це іменно домашня опора. Їм все весь час, ми про них пам'ятаємо, і весь час ми їх любимо і кохаємо. У рамках святкування дня народження Умані родина Оленчук стала учасником цікавого проекту. Дочка виставила у Фейсбук якісь фотографії, бо 7 вересня ми відмічали золоте весілля в кругу друзів, рідних, і побачила Галину Михайлівну Кучер. І, звичайно, вона зразу на нас вийшла, потім Любов Павлівна Плотнікова, потім Наталя Олексіївна Білоус. І так всі почали нас запрошувати, просити, провести, що вони нам організують і проведуть таке весілля. Володимир Семенович із задоволенням вдруге став на рушник і сказав своє закохане так. Така подія з такою жінкою, я можу ставати багато-багато років і багато-багато разів. Алла Іванівна та Володимир Семенович і досі перебувають у захваті від свята. Для нас це було дуже неочікувано, і тим більше, що якось і побоювались іти на таке міроприємство, тому що були представники з інших країн, із країн-побратимів, з міст-побратимів. Якось воно було, знаєте, трошки, хотілося виглядати достойно. Ми не очікували, що буде так гарно, так щиро. Настільки було все красиво зроблено, організовано, що ми дуже вдячні всім тим, хто організував для нас це свято, проявив. Вдячні, звичайно, в першу чергу Олександру Володимировичу, нашому меру, вдячні його заступнику Любов Павловні Плотніковій, вдячні Галині Михайлівні Кучер, начальнику управління праці і соціального захисту, вдячні дуже Наталі Олексіївні, яка взяла все на себе, всі організаційні питання, Наталія Олексіївна Білоус, директор музею, да, краєзнавчого. Дякуємо завідуючій ЗАГСі Валентині Миколаївні і всім, хто прийняв участь у проведенні цього свята. Ми дуже вам вдячні, щиро вдячні. І хочу побажати всім вам, побажати вам міцного здоров'я, побажати вам сімейного щастя, побажати вам в вашому житті і сімейному, і взагалі, щоб завжди у вас було добро, щоб завжди у вас було тепло, щоб завжди у вас була взаємоповага в сім'ї, взаєморозуміння, щоб ви довіряли один одному, любили один одного, і щоб щасливі були ваші діти і ваші родини. А до подяки родина Оленчук всім причетним до організації урочистого розпису дарує пісню з побажанням всій уманській громаді жити у здоров'ї, щасті та любові. Щиро бажаю вам неба ясного, кохання міцного без краю. Хай в ваших очах доброта і ласкавість промінням яскраво засяє. Хай вдень і вночі завжди світлою буде життєва дорога, а в скрутну хвилину зігріє серденько надія на Господа Бога. Я бажаю вам щастя і тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить.
незабутньою станеться мить, мить святкова. За ласку Господню і з вдячністю щиро подяку щоденно складайте. Відвідати близьких, підтримати в горі, ніколи ви не забувайте. Хай чесність і щедрість завжди поруч з вами по стежці крокують. А всі, хто вас знають, усі поважають, з любов'ю у серці шанують. Я бажаю вам щастя й тепла, хай доброму вдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить, незабутньою станеться мить, мить святкова. Добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить, незабутньою станеться мить, мить святкова.